Перші прильоти почалися 14 березня. Це попали в перший будинок в нашому селі. Перші прильоти. Ну і 15-го ми вже взагалі виїхали, тому що ми вже боялися. Техніка їздила спочатку по колу навколо нашого села. Ми спостерігали, нам ще не було так страшно. Коли почалися прильоти, вже башню нам збили першу 14 березня. Перший будинок попало 14 березня. То ми вже боялися залишатися в селі. І 15 березня рано вранці ми виїхали із села. Вони зайшли першому мені в хату стрельнули, коротше, спровав забор, вікна повилітали, потім в хату. Це 14 марта. Вони почали обстрілювати наше село. 8 місяців вони далі і добивали це, як оце, наш повністю село. Вони тут за посадкою стояли, о, по 200 єдиниць, колони їхні були, от і отрабатували на нашому селі. І ось що орків біля нашого села покидали, коли тікали. Будь ласка, можете зняти, подивіться, ось ікони. Оказується, вони ще й віруючі. А тільки в що вони вірять? Бог його знає. При мені 4. О, жінка уїхала 14 марта, о, а я виїхав вже 16. При мені було вже 4 приходи. Ну, ще більш-менш криша стояла трохи. А це, я дивлюся, не ванни, не кухні, як говорите, нічого нема. Все збили вже. Ну, приходив 7-8. А що я своєї хати? Жду, поки ценчики будуть. Потім буду все вигортати, все. Тому що тут нема, як говорите. І буду заново починати строїти. Станка. Вони з танків били по нашому селу. Бо я ще сидів в погрібі, о, в мене прес-подборщик був. І вони, коротше, прицілилися, коротше, мені під навіс. Якби не прес-подборщика, нам би попало прямо в погріб. У нас там було 4 чоловіка. Хлопець, 14-літній, мама його, жінка-сусідка і я. Ні криші нема, нічого. Люди потихеньку ремонтують, з чого є. А останніх 4 дні, коли їх вже почали до Херсона жати, коротше, завалили повністю. Тут сильно зайшли, вийшли бої, що сильно 4 дні так сипали, що... Що вціліло, то вціліло. І фермера воно пострадали, повністю техніка перебита, все. Коли покидали будинок, у нас ще було все ціле. Було все ціле, осколки ми тільки знаходили в будинку, а так загалом він був цілий. Ми 15 березня виїхали і десь числа, мабуть, 20-25 нам повідомили про те, що у нас розбили гараж, у нас тут стояв цілий. Ось котельня у нас була, вона розбита, це лише одна стінка залишилася. Ну, це перше попадання було 20-25. Ну і влітку сюди у нас був магазин, частина розбита, погріб був, частини немає. А це наша котельня і ванна була в будинку. Ось що лишилося після нього. Так. Гараж був великий, гараж у нас. Все нове, все зроблений був везде ремонт. Ми все старалися для блага, ну, облагоражували нашу територію. Ну, ми на цьому не здаємося. Все одно ми
прагнемо до перемоги, до відновлення і до проживання в нашому селі. У нас жодного уцілілого будинку немає, ні адмінбудівлі ніякої, ні житлових будинків. Церква розрушена повністю, клуб вигорів взагалі, там навіть нема що відновити. Так? Школа пошкоджена дуже, але вона піддасться ремонтуванню. Садочок дуже постраждав і бібліотека. Люди самі своїм трудом, своїм коштом все відбудували. Все возобновили її. Вікна, двері – це все за людський кошт. Це в нас церква, а це двері отход, це у нас трапезна. До кінця березня в селі не залишилося жодної людини. Ми сюди заїхали в село 11 листопада, звільнили Херсон. І на другий день нам дозволили сюди заїжджати. Сюди табу нам було, тому що тут 8 місяців постійно наше село, кожен день було обстріляне з різних видів зброї. Це не наш батьків. Ну, стояв довго, до останнього часу, вже останній місяць, получилось так, що поприльот вікно, ну і розбило все. Тепер думаємо, що робити. Думаємо відремонтувати, якщо у нас вдасться це. Зараз дуже мало, більшість будинків знищено. То в кого вціліли, той трошки відремонтовує собі. А так, чоловік 15 десь так в селі зараз. А було 320 десь людей отак. От